Шановні присутні всі, дякую дуже, що ви прийшли. Сьогодні прес-конференцію ми просили, щоб ви послухали, да, задали нам питання, бо дуже багато актуальних проблем сьогодні в нашій державі із захистом прав людини, із реформою судових органів. Ми чекаємо реформу прокуратури, адвокатури у найближчий час. І думаємо, що дійсно демократичні засади цієї інституції, які в усьому світі визнані, вони будуть закладені в закон майбутній України про адвокатуру. В понеділок виповнюється 20 років, як була заснована Всеукраїнська громадська організація «Спілка адвокатів України». Сьогодні у нас урочистості з цієї події. Спілка адвокатів України заснована була в 90-му році, 20 вересня 1990 року. І вона була першою громадською організацією всеукраїнською, оскільки в кожному з областей України, містах Києві, Севастополі, Автономній Республіці Крим, були засновані відділення цієї організації. І багато дуже років, і в минулому столітті, і в цьому, спілка адвокатів існувала як єдина громадська організація адвокатів, яка об'єднувала саме всю адвокатуру, мається на увазі, в усіх регіонах, і була загальноукраїнською організацією, оскільки, якщо ви знаєте, цікавились історією, зокрема, адвокатури української, то, мабуть, пам'ятаєте, що вона існувала розрізнено в кожній області колегії адвокатів, і тільки будучи членом колегії адвокатів, можна було здійснювати ту адвокатську діяльність. Адвокати були не захищені на загальноукраїнському рівні. Здебільшого тільки члени колегії могли користуватися тими правами і обов'язками, які є, були в кримінальному процесі, цивільному процесі щодо захисту прав людини. Але самі права адвокатів дуже часто порушувались, держава контролювала адвокатуру, перевіряла діяльність адвокатів, втручалася в їх роботу захисту прав громадян, що неможливо в демократичному суспільстві. І тому саме виникла необхідність і бажання адвокатів об'єднатися в таку єдину громадську організацію. Громадську. Підкреслюю, що професійної, єдиної адвокатської організації поки що в Україні не існує. Тільки спілка адвокатів запропонувала в 1995 році створити таку єдину професійну організацію. Але, на жаль, представте собі, з 1995 року, з минулого століття, адвокати, відомі юристи, народні депутати обґрунтовують необхідність такої єдиної професійної організації в Україні для того, щоб вона була сильною, захищеною, можливою належним чином захищати права людей. Але, на жаль, до цього часу закон цей не приймається. Скільки було спроб подати і відстояти цей закон, але до цього часу, на жаль, для адвокатів дуже великою проблемою з 90-х років минулого століття була проблема оподаткування. Ніхто не знає, що має адвокат платити, як з нього певні кошти отримувати у вигляді податків. А це дуже має велике значення, оскільки якщо адвокатура платить податки великі, то це зараховується в ту ціну, яка встановлюється для громадян України, більшість яких на сьогодні не можуть оплатити навіть дуже невеликі ціни на допомогу адвокатів. Тому в податковому кодексі ми чекали в проєкції, що будуть вирішені ці питання, врегульовані певним чином щодо оподаткування адвокатської діяльності, але ми їх не знайшли в проєкті, і тому спілка адвокатів України і декілька адвокатських організацій і юридичних, які на сьогодні існують громадські, підписали звернення до народних депутатів, до президента України, до Кабінету міністрів, і чекаємо, що вони будуть враховані вже при остаточному обговоренні. І ще одна проблема, з якої
ми звернулися нещодавно до президента Януковича. Це проблема, проблеми декотрі пов'язані з реформою судовою, ви знаєте, з законом про судоустрій і статус суддів. І ще третя проблема, Ольга Леонідівна може зупинитися, бо вона безпосередній учасник зараз різних конференцій, нарад. Це фінмоніторинг, одним з суб'єктів якого став адвокат. Найбільш хороше слово про себе я можу сказати в тому сенсі, що мені випало на долю таке щастя ще буквально замолоду, в дуже такому юному віці долучитися до заснування спілки адвокатів України. І з того моменту і досі для мене ця організація, вона є принципово відмінною від більшості, не будемо нікого обирати, від декількох, чи буває такі, громадських організацій, які є, скажімо так, політично орієнтовані, незважаючи на те, що не є політичними, які враховують кон'юнктуру дня, які змінюють свої погляди. От для мене спілка є дечим святим в моїй душі, тому що ця організація з дня свого заснування, вона мала абсолютно індивідуальні притаманні її риси, які і викликають повагу до неї у всьому світі.